Ми з Василем Григоровичем багато вже виховали поколінь і багато років працюємо на цій стезі. І ми своїх дітей здебільшого дуже любимо, вони для нас стають своїми, рідними. Але є такі діти, які стають, ну, ріднішими, особливішими, скажімо так. І серед них, ну, пам'ятаю Мішу старшого в першу чергу. Тому що пам'ятаю, як я прийшла на його державний іспит, з декрету вийшла, і в нас такий був, де тато? От, в нас був такий дуже емоційний державний, він запам'ятався мені назавжди. І, як виявилося, ця родина в нашому житті, ну, на все життя, скажімо так. Вся родина, ми любимо вас всіх, вони всі особливі, всі талановиті. Міша старший, Міша молодший, Святик, Іван, всі вони для нас рідні, скажімо так. І я хочу вам побажати, щоб ваше життя було так само особливим. Щоб ви в житті багато пробували, багато досягали, щоб ви були сміливими, щоб воно було яскравим, багато подорожуйте, літайте на повітряній кулі, їздіть на велосипеді, їздіть на байдарках, хапайте в житті все, що можна. Нехай воно буде таким, яким будеш розгадати потім. Я, з вашого дозволу, ще декілька слів. Ну, дійсно, Михайло прийшов маленьким хлопчиком, швидко почав рости як музикант. Дякую батькам, звичайно, які його дуже підтримали, бо без підтримки батьків ми, вчителі, не можемо нічого зробити в будь-якому предметі. А музика – це особливе мистецтво, там треба працювати щоденно, хоч по 6-7 годин, щоб ви зрозуміли, що таке добра музика. Це не Потап і Дідьо, це музика, то, що вище я маю на увазі. От Михайло досягнув величезних вершин. Він неодноразовий переможець всеукраїнських професійних конкурсів. Ви знаєте, що він об'їхав півсвіту з, як цимбаліст електронного гурту такої відомої співачки, як Онука. І недавно я робив свій ювілейний концерт. Михайло настільки яскраво представив там номер, що зал кричав, не відпускав його зі сцени. Там, я не знаю, скільки хвилин, це було неймовірне, просто чудо якесь, яке він грав. І, причому твір грав такий, що виконують буквально одиниці у світі цілому варіації там відомого такого цимбаліста Тоні Йордаки. Поаплодуйте, Михайло, бо це... Ще хочу, користуючись нагодою, щоб другий раз не займати ваш час, сказати, хто сьогодні працює там на сцені, ці музиканти. Горжуся, що це всі мої і Олени Петрівни випускники. Це все наші діти. І хочу сказати по правді, так як родина Чудновських, вчили ми тата, одного сина, другого. Ровенко – це є мій син, там хлопчик грає. Суш – це є другий мій тата, вчив грати, і сина. Так само Вася, і так само другий Василь Сисунів. Це всі наші учні-випускники музичного училища. Повірте, це дуже високопрофесійні, прекрасні музиканти. Поаплодуйте їм, я вам дуже за це дякую. Бачите, яка Україна наша багата на таланти? Ми це знаємо. Так, їх треба підтримувати, плекати, леліяти, бо це генетичний код нашої нації, так кажуть. Бо ті, як зникнуть музика, зникне слово, і українців не буде. Ми будемо люди міра, але не будемо українцями. Через то такі люди, як Михайло, як його наречена, продовжують ті добрі традиції. І нехай вони будуть жити в Нью-Йорку, але вони будуть чи в Києві, чи де би доля їх не занесла. Вони будуть українцями, і буде Михайло все знати, що його рідна домівка, рідна мала батьківщина – це і село Волосів. Грушевського скільки? Там 4. І я вже сказав вам, що Михайло досягнув багато вершин, багаторазовий переможець. Є в їхній родині, ви знаєте, Святослав, молодший хлопчик. Так, він, правда, ще не так багаторазовий переможець, бо ви розумієте, хто йому в житті весь час заважав? Його брат. Брат брав перше місце, а Святик – друге. Розумієте? Поки що. Але ми надіємося, що Святик ще стане ще вище. І слово Волосів буде звучати на всіх мовах світу. І зараз Святослав вам подарує неймовірно прекрасну мелодію. Крім того, що вони чудові цимбалісти, ми трошки вчимося на інших інструментах хлопців грати.
Святослав Чудовський, майбутня зірка української професійної музики.